Вітання, Україна! На календарі 11 грудня 22-го року. Місто Бахмут. Бахмут – це Україна. Бахмут стоїть, Бахмут тримається. Орки його не візьмуть. Як би вони там не хотіли, в пабліках не писали. Зайшли, забігли. Нікуди ви не зайшли, нікуди ви не зайдете, і Бахмут ви ніколи не візьмете. Бахмут – це місце слави українських військових, збройних сил, а не ваш. Інквізитор. Доброго ранку. Як бачите, погода хороша. Настрій теж хороший. Настрій бойовий. Повірте, будемо стояти до кінця. І Бахмут ми не здамо. Що ви там не говорили, що ви там не писали. Бахмут був, є і буде Україною. Слава Україні! Героям слава! Козаки, окрема подяка козакам на нулях, на мінус нулях. Ви справжні титани. Завдяки вам, піхоті, 90% респект і повага. Тому що то, що робите ви, ну це треба розуміти і бути там, щоб зрозуміти, якими титанами потрібно бути, щоб тримати оборону в таких умовах. Тому, друзі, не хвилюйтеся. Бахмут – це Україна. Вірте в ЗСУ.